Ну, вона якась сьогодні сколихнула інтернет. Рано вранці в Києві на проспекті Лобановського в аварії загинув працівник поліції. Чоловік їхав в таксі. За попередніми даними, водій не впорався з кермуванням і вилетів на зустрічну смугу. Окрім загиблого, ще двоє людей опинилися в лікарні. На місці була наша знімальна група, тож більше про причини і наслідки ДТП просто зараз. За даними компанії «Кантар ТІНС» в Україні, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. У Києві моторошній ДТП загинув спецпризначенець. За словами свідків, «Рено-таксі», у якому і їхав чоловік, рухалося напрямку Московської площі. Раптом автомобіль запетляв по дорозі і вилетів на зустрічну смугу. Там легковик на швидкості зіткнувся із вантажівкою. Орієнтувачно в часов 7. Причины могли бы предварительные, кто как ехал. Тяжелые дорожные условия. Рено выскочил на встречку. Рено крутнуло на дорозі, і воно боком влетіло у ЗІЛ. Від удару таксі моментально перетворилось на купу брухту. 23-річний працівник поліції полку особливого призначення від отриманих травм загинув на місці. Хлопець якраз їхав на роботу. Причиною ДТП попередньо називають несприятливі погодні умови. Рено таксі двигалось в сторону Демеївки, но із-за, як говорить, дождя, мокрого асфальту машину выкинуло на встречную, где и произошло столкновение с грузовым автомобилем ЗИЛ. Крім загиблого, постраждало ще двоє людей – водій таксі та пасажир вантажівки. Обох госпіталізували до лікарні. Також стало відоме ім'я молодого поліцейського – Володимир Маргуліс. Столична поліція вже висловила співчуття його рідним. Керівництво та особовий склад головного управління Національної поліції у місті Києві висловлює щирі співчуття рідним та близьким Володимира Маргуліса. Вічна пам'ять. Чи винна лише негода та інші деталі автопригоди поліція ще з'ясовує.